Всім привіт ще раз. Я представляю військово-історичний львівський клуб «Орден Паладинів», і тема Грюнвальда є одною з наших основних тем, оскільки ми є вже 10 років учасниками і співорганізаторами з 2014 року спільно табору Львівсько-Краківської хоругви. Ось. І сьогодні я буду розказувати не стільки про саму битву, тому що про саму битву ви можете почитати досить детально в інтернеті, і, на щастя, останні роки ця битва не є чимось таким маловідомим, але все рівно для більшості людей, для більшості громадян України і навіть для більшості учасників нашого руху ця тема є маловідомою, і люди найчастіше не усвідомлюють важливість тем, пов'язаних з нашими історичними битвами і датами. Також склалося, що наші клуби вони найчастіше займаються, захоплюються і відтворюють західні військові об'єднання, дуже мало акцентуючи на наших українських військових об'єднаннях. І тому тема Грюнвальда тут є найбільш, мабуть, актуальною, тому що це є злам кінця 14-15 століття, ну, тобто вже сама битва є початком 15 століття. І оскільки ця битва є одною з найбільш масштабних битв на теренах Східної Європи, то вона така не є маловідомою, і я опишу, що відбувається з нею в наших західних сусідів. Спочатку по саму битву 15 липня 1410 року відбулася на кордоні Тевтонського ордену і Королівства Польщі битва між об'єднаним військом польським і Великим князівством Литовським, Руським і Жемутійським з одного боку і з іншого боку з Тевтонським орденом. Так, це те, що ми знаємо. Дуже багато уваги приділяють студенти Тевтонському ордену, хто навчається на історичному факультеті. Дуже люди захоплюються Тевтонським орденом, менше захоплюються польськими лицарями і литовськими. І ще менше люди задумуються про те, що серед війська польсько-литовського третина війська це складали хоругви і війська з етнічних українських земель, тобто русинські хоругви. Власне, основний хроніст, що описував саму битву і хід битви, це Ян Лугош. Це основний історик того часу, який досить свіжим, як на той час, слідам зміг взяти і описати хід битви, описати війська, що приймали в битві, і описати символіку цих військ. Я зачитаю перелік загонів, що приймали участь. Це хоругва Львівської землі, вона згадана першою, зауважте, так звана. Хоругва Перемишльської землі, хоругва Холмської землі, три хоругви з Поділля, з Подільської землі, хоругва з Галицької землі, також це зі сторони Польщі. Також ще була зі сторони Польщі хоругва Яна, одного Яна з землі Перемишльської, що з-під Перемишля західніше Перемишля. Тобто це власна приватна хоругва. І також історики досліджують, що була ще одна невеличка хоругва з Славська. Ось. Це зі сторони польського війська і зі сторони литовського війська, це Київська і Кременецька хоругва. Тобто в загальній кількості ми маємо раз, два, три. Три подільські це 6, Галицька 7, Київська, Кременецька 8-9 і ще дві маловідомі хоругви. Тобто практично 11 загонів, що складалися з етнічних українців. Ян Длогуш не дарма описав хоругву землі Львівської, і ми на ній закцентуємо дуже детально на цей раз, тому що цей момент є дуже важливим, оскільки серед всього переліку всіх загонів один загон він є дуже важливий з політичної точки зору.
Отак скажемо. Річ в тому, що події Грюнвальда відбуваються всього-навсього через 61 рік після того, як припинило своє існування Королівство Руське. До речі, я попрошу Лучезар виведе на екран герби, ті, що я скинув на картинці. 60 років, як не існує Королівство Руське, відбулися міжособні війни між литовцями і поляками за руську спадщину. Частина західних земель опинилася під польською короною, центральна Україна опинилася під литовською короною. Ось, про що ми замислюємося дуже рідко, це про те, що фактично люди, які приймали участь на Грюнвальді, це є внуки лицарів, які воювали за Королівство Руське і потім воювали за спадщину королівства. І фактично те, що вони продовжували існувати під тими прапорами, які описані Яном Длогушем в його хроніках, це свідчить про те, що корона польська не могла взяти і уникнути теми колишньої символіки королівства. Так само, оскільки це був феодальний час, корона польська не могла уникнути факту існування етнічних формувань під етнічними традиційними їхніми прапорами і символікою. Тому в переліку Яна Длугоша, в переліку всіх загонів, Львівська земля згадується одною з перших, ну, тобто самою першою серед наших етнічних хорух. Цей факт ми поки що трошки відкладемо. З чим ми стикаємося в наші дні? В наші дні ми стикаємося, як і в той час, вже з певною підміною понять і з певним нівелюванням історичних фактів. Через 60 років для польської корони існування символіки королівства вже було таким трошки обтяжливим, але згідно законів того часу вони не могли заборонити чи якось занівелювати символи. Символи частини королівства, що опинилося під корону. Фактично, чим більше королівство володів певними частинами інших королівств чи земель, це вважалося пафосніше, але оскільки приєднані поляками території, вони були не менші, а то, може, і більші. Ми ще до кінця не знаємо, як за часи Казимира йшов кордон, ніж тогочасна Польща. І асимілювати, якось зневілювати таку велику кількість місцевого населення вони не могли. Пройшло 60 років, і хроніст він не міг не помітити, не перелічити лицарів і їхню символіку з поля битви. Ось. Але у чому суть? Пройшло 600 років. Луч, якщо ти мене чуєш, Лучезар, я попрошу вивести герби на екран. Окей. Добре, будемо без грибів. В гербовнику польському, так званому гербовнику Яна Длогоша, герб львівської, той герб, що описаний як герб прапору землі львівської, він стоїть через один щит з основним гербом польської корони. Що свідчить про те, що гербова символіка нашого королівства не тільки не нівелювалася, а і зображалися на рівні з основною символікою королівства.
тому що цей символ він був символом колишнього королівства. Ось. Чому цей факт важливий для нас тепер і чому ми так сильно на ньому акцентуємо? Річ в тому, що в Польщі проходить дійство, яке присвячене битві. Так, ви бачите фото зараз цього дійства. І полякам вдалося на цей час, певний тривалий час, повністю взяти і знівелювати присутність української частини на полі битви. На жаль, Лучезар не виводить фото. Фактично зараз історія, вона зображається тільки виключно як перемога польсько-литовського війська і абсолютно не згадується участь українців в цій битві. Наш клуб з 2014 року він спромігся, щоб на полі битви був присутній невеличкий загін з Залевиком. От, поляки дуже довго, дуже так не хотячи це дозволили. Чому? Чому так сталося? У 2010 році, коли святкувалося 600-ліття битви, поляки для того, щоб Україна не приставилася на битві, вони дозволили нам організувати Галицьку хоругву. Галицька хоругва не представляє жодного історичного політичного контексту, сенсу, і їм була абсолютно приємлимою на той час, так само, як і присутня хоругва землі Подільської на полі битви. Лучезар, може ти мене зараз чуєш? Я попрошу вивести. Окей, ми будемо без фотографій на цей раз. Добре, ви бачите на фото делегацію, ну не делегацію, як поставлена на битві свита короля на чолі з королем. Це так, як Польща показує свою історію для поляків. На задньому фоні ви на цих фото бачили велику кількість глядачів, які спостерігають за битвою. Щороку їх збиралося від 50 до 100 тисяч, на 600-ліття їх зібралося більше 150 тисяч глядачів. На 600-ліття Україна не змогла представити офіційну делегацію, тому що до влади прийшов Янукович. І фактично Галицька хоругва на 600-ліття це була єдина єдиний представницький орган від української спільноти на битві. Ось. Чому це важливо? Річ в тому, що не допускаючи, не популяризуючи, не висвітлюючи участь українців під історичним прапором, ми нівелюємо цілий великий шмат нашої історії. Тому що українці, вони мали своє королівство, в кінці кінців, яке називалося Королівство Руське. А мене чує взагалі, хто показує фотографії чи ні? Окей. І фактично не висвітлення таких деталей, як прапор, як символіка, це старає з історії, старає з сьогодення великий шмат нашої історії. І люди не розуміють важливості, люди не бачать символіки, люди не розуміють сенси, люди не розуміють важливості. Дуже довгий час
полякам не вдавалося якби взяти і нашу історію занівелювати, тому що жило дуже багато поколінь, які пам'ятали, ким були їхні предки, пам'ятали, під яким символом предків виходили в бій. Українці не асимілювалися за поляками. І це все тривало з 1349 року закінчення королівства і до початку 16 століття. Тобто практично 150, більше ніж 150 років. Наступні 150 років поляки намагалися переписати нашу історію якось, ну не переписати, скоріш, а знівелювати нашу історію. Одночасно з тим вже в більш пізній період імперія російська намагалася завілювати історію Польщі. Це вже інша історія. От. І те, що ми прийшли в сьогодення, це те, що пересічний українець, він не підозрює про битву, він не підозрює про участь лицарів в битві, і він не підозрює про те, що ці лицарі символізували з собою ті самі війська, фактично з тих самих земель, що їхні предки, і під тим самим прапором, під яким існувало ціле королівство. Ну, на жаль, мене не чують переключателі фотографій, я не можу вам показати деякі деталі. З чим ми стикаємося в наш час? Висвітлюючи битву в схемах, фотографіях, не знаю, в малюнках, ви не побачите жодного фото. Фактично навіть литовцям дуже важко, ви не побачите жодного фото з польської сторони, яке би символізувало якісь інші формування, окрім формувань під основним історичним польським гербом, це під білим орлем на червоному тлі. Ви його бачили на фотографіях. Тобто Польща веде через цей захід дуже потужну пропаганду, і фактично всі висвітлення ЗМІ, всі публікації, все-все, воно присвячено тільки одній частині, це перемога польського війська в битві під Рюмом. Дуже важко дається в цьому плані литовцям, тому що їхнє висвітлення знаходиться дуже на мінімумі. Про висвітлення українських етнічних підрозділів мова взагалі не йде. Оскільки фестиваль потужно вже проходить більше ніж 10 років, то за весь цей час поляки накопичили дуже велику кількість матеріалу для історичної пропаганди і прокачали вже за цей час мінімум 2 покоління поляків, які виросли на свідомості того, що на Грюнвальді перемогу здобули виключно вони і ще трошки литовці. Про те, що третина їхнього війська складалася не з поляків і не з литовців, то про це ніхто не підозрює, навіть якщо ви будете спілкуватися з пересічним поляком, який був навіть на Грюнвальді. Ось. Ну, я майже вклався в півгодини вже. Це так дуже стисло. Може, задавайте запитання. Алло? Ми переходимо до частини запитань. Та. Та, мене чутно? Та, Луч. Да. Та, у мене там трабли з інтернетом на одній з системи. Трошки підвіз, тому... Я багато чого не почув, але, в принципі, так як я записую це, я почую. Я би попросив виведи на екран картину Галицьких рух в Грюнівській битві. Добре, я виведу зараз. Так. Да. І гербовник. Так, бо я не мав на чому акцентувати. Угу. Зараз хвилиночку.
Там у нас вже є ряд питань. Угу. От. Доволі цікавих. Угу. От, якщо у вас є запитання. Ну, виведи картинку, я ще прокоментую картину хоча б. На все, на що спомоглася Україна, це проплатити декілька батальних картин, які висять, як я розумію, в Києві, і їхні репродукції висять в найбільших містах України. В Львівській картині галереї висить Галицький хоругви в Рюмівській битві. Це, мабуть, єдине намагання нашої країни на державному рівні. На жаль, за сприяння, ну чи на щастя, партії регіонів. Ці картини були проплачені. Я думаю, що там і відмито бабла було, але тим не менше олігархи з Донецька, як це не смішно, проплатили такі. Там є Галицькі хоругви в Рюмівській битві, є битва під Берестечком, здається, і ще якась картина. Якщо я не помиляюся. І фактично репродукція цієї картини висить в Львівській політехніці в аудиторії, якщо я не помиляюся, 221 чи 224 в четвертому корпусі. Це, мабуть, і у Львові є вулиця Гринвальська, я не знаю, як в Києві. Це, мабуть, єдині намагання, окрім Укрпошти, видати марки з Іваном Сушиком, це один з героїв Грюнвальда. Фактично, це всі намагання на державному рівні якось взяти і закріпити взагалі факт існування битв. У поляків з цим, окрім фестиваля, так само не дуже густо, тому що вони, наприклад, провтикали два знаменитих меча, які вислав їм вислав королю Ягайло перед битвою магістра Тевтонського ордену. Їх під час польського повстання 1831 року переховували десь, але поліція Російської імперії змогла їх десь конфіскувати, знайти в 1863 році, і вони канули в літо. Отак от сталося, але тим не менше, незважаючи на відсутність артефактів, ну, полякам вдається якось дуже потужно цю тему взяти і підняти. В нас, окрім алтаря в Другобичі, де зображені два меча, присвячені Грюнвальду, мабуть, на пам'яті учасників з Другобича, що приймали, чи навколо Другобича, що приймали участь в битві, в нас нічого такого історично пов'язаного з Грюнвальдом немає. А, ну ще замок в Старому селі, під Львовом є замок, що належав одному з героїв Грюнвальдської битви Завіші Чорному. І можна ще такий Свірський замок з натяжкою взяти і прив'язати до Грюнвальдської битви, як замок, який знаходиться повз гіпотетичне місце народження іншого лицаря дуже відомого по Грюнвальду, це вже українця Іванка Сушик. Ось, не виходить скинути картину? Луч? Окей. Ну тоді ми переходимо до запитань, щоб не затягнути. Віталій? Так. Віталій? Да, ну, да, вибачаю, сьогодні чомусь мене вибиває з пристрою, з якого я розмовляю. Угу. Окей, у нас є ряд запитань, і буде цікаво почути відповіді на них. В чаті вже є деякі запитання. І, ну, давай перше таке. Як взагалі проходить фестиваль, що там робиться? Питання це з Маріуполя у нас. От він трошки... З Маріуполю. Да. Значить, як виглядає, як відбувається сам фестиваль? Рік через рік, по-перше, в поляків іде так званий тиждень Грюнвальда, де у всіх новинах, всі польські ЗМІ висвітлюють це битву. На битву з'їжджаються без жартів учасники з усієї Європи, і не тільки з Європи, і представлені практично всі країни на цьому дійстві. Це є найбільший фестиваль в Східній Європі по відтворенню історичної битви взагалі на середньовіччі.
Я не впевнений, що в фестивалі на вікінгів забирає стільки учасників, скільки Грюнвальд забирає. Тобто учасники, що приймають участь в Грюнвальді, вони повноцінно можуть взяти і відчути себе в битві більше, ніж або такі самі, як знамените лідове побоїще, битва на Чудському озері, а то навіть більше. Туди приїжджає дуже велика кількість глядачів, тобто фактично ці толпи, що ви бачите, це десятки тисяч глядачів, що сидять дуже-дуже щільно на пагорбі. Туди вивозиться молодь, польські скаути вивозяться автобусами. Є окремий табір для учасників і окремий табір для туристів. Це все відбувається коло історичного полю, де і відбулася битва, і займає дуже-дуже величезну площу. Історичні учасники є поділені на історичні табори, і кожен табір живе так трошки своїм життям, і кожен табір це є окрема хоругва, тобто окремий прапор за винятком тільки краківсько-львівського табору, тому що там представлені дві хоругви, трошки більше краківська і, на жаль, трошки менше землі львівської, так звано. Хоча я би сказав, що це хоругва руська, і це так само ми стикаємося з невеличкою підміною понять, коли ми кажемо про прапор землі львівської, тому що де-факто це не прапор землі львівської, це прапор зі столичних земель колишнього Руського королівства. Добре, йдемо далі. Питання, що почитати про Грюнвальд та українців в ньому? Є видання Михайла Видейка, його можна знайти в книгарні «Українські хоругви на Грюнвальдській битві». Тут є Олег Соломаха, може він мене поправить в назві цієї книжки. Якщо вона в мене на полиці тут не стоїть. Так, «Українські хоругви на Грюнвальдській битві». І, мабуть, по Грюнвальду це все інше можна почитати в інтернеті, в Вікіпедії і в в статтях в інтернеті. Тобто, на жаль, по Грюнвальду в нас є небагато все рівно матеріалу. Тут більше коментар, в принципі, можна коментар прокоментувати. Чого вони так проти нас мають бути? Маємо право на свою історію. Ну, по-перше, кожен піклується по свою власну історію. І наші західні сусіди взялися дуже потужно за свою історію, тому що Грюнвальд – це момент розквіту королівства польського, окремо від королівства литовського. Це їхня золота середньовічна доба, пафосна, з половиною відтяпаною українського королівства. Тому вони дуже сильно взялися за цей час і його популяризують. Це їхня справа, те, що наш уряд не працює, не тисне на польський уряд, щоб були українські офіційні делегації, те, що не приїжджають ні політики, ні відомі люди взяти і побути з учасниками на битві і підтримати нас, то це наше недопрацювання власне, тому я вважаю, що це більше не поляки, а те, що ми нічого, ми нічого не кажемо, ми не виставляємо навіть офіційно, всі учасники, що їздять на Грюнвальд, це люди, які їздять донедавна, до останніх виїздів за власний кошт, і тому, мабуть, через це нас там є мало, а їх так багато. Угу. В принципі, який інтерес українцям бути присутнім на цьому заході? Це єдиний величезний масштабний захід, не за український кошт, а за польський кошт, на якому українці можуть показати свої етнічні середньовічні формування, заакцентувати на історії королівства, тому що якщо висвітлювати Грюнвальд в контексті 150 саме років королівства Руського з 1299 до 1349
2009 року, то тоді це має сенс. І тому, якщо нас там немає, то ми не висвітлюємо нашу власну історію, а наша власна історія дуже є невигідна полякам. Тому я думаю, що нам треба застовпити і, на жаль, відвоювати наше місце в історії, тому що інакше наші західні і східні сусіди повністю перетягнуть одіяло, ковдру один на себе, інший на себе і все. От тому нам треба показувати, що була величезна кількість війська під нашими національними стягами, під нашими традиційними вже той час національними стягами, під королівськими стягами, під державницькими стягами. Ну, якось так. Питання, чому ви не їздили в тому році на Грюнвальд? Шановні глядачі, якщо у вас є питання, задавайте їх в чат. І Віталій відповість. Тема Грюнвальда, вона дуже обширна, про неї можна говорити багато часу, там тільки по геральдиці ми можемо там говорити дуже довго, але зараз ми маємо змогу позадавати питання, і давайте задавайте. Чому ми не їздили? На жаль, так трапилося, що минулого року ми не назбирали достатню кількість учасників, і ми хотіли дуже сильно взяти і підготуватися. Наш клуб, Айнабера і всі ті, хто традиційно їздять на Грюнвальд, для того, щоб показати, що нас не купка 10-20 учасників, а що нас є більше. Так само ми не хотіли один рік брати участь в турнірах, оскільки останніх, якщо мені не помиляюся, пам'ять, останніх 2 роки ми перемагали в загальних турнірах. Це спортивні турніри. Це так, в спортивних. І ще рік перед тим в 16-му році ми так само перемогла команда, де в складі якої українці були в певній кількості. І ми вирішили, що в турнірному житті на Грюнвальді ми візьмемо паузу. І ми націлилися на 2020 рік, як на річницю 610 років битви. Але в зв'язку вже з відомими подіями, на жаль, цей план поки що, мабуть, не реалізується, тому що перший раз за 18 років фестиваль не відбудеться, або за 19 років. Це вже особисто від мене. Я чув, що, можливо, захід все ж таки відбудеться. От, чи є якась інформація, щоб хоча б учасники знали? Інформація є, що захід відбудеться, але польська сторона не видаватиме запрошення. Польща зачинила кордон, якщо я не помиляюся, обмежила в'їзд на територію Польщі і на територію Євросоюзу до 14 червня, і не факт, що цей час не продовжиться. Точно, що буде зберігатися заборона на пасажирські перевезення, і тому заїхати на фестиваль, дістатися цього місця можна буде, але в обмеженій дуже кількості і, мабуть, автівками. І не думаю, що дуже багато учасників приїде, тому що в Німеччині сильна епідемія, в Італії сильна епідемія. Дуже багато учасників з цих країн, з Італії, Німеччини, з Франції, з Чехії. Тому я не вбачаю. Але, в принципі, якщо буде змога приїхати помахати нашим прапором, то я гадаю, ми реалізуємо це. Да? Інше, тут більше репліка. В принципі, у мене є свій коментар. Олег Самломах написав, що останній раз я представлявся на Грюнвальдському турнірі як пан Збишко із Королівства Руського. І цей Герольд на все турнірне поле оголошував. Особисто від себе скажу, вони, мабуть, не зрозуміли. Так, я хотів саме сказати, що ні українці, ні поляки не зрозуміли, звідки ти. Мабуть, з Києва.
Да, ну, просто я впевнений, що поляки навіть і не чули про таке, як королівство руське, і воно у них не викладається, цей навіть термін у них навіть не присутній. Тому, в принципі, вони подумали, там, може, ну, звідкись там приїхав. Але зачет. Якщо будемо потрошку, то потрошку, потім буде важче оговтатися. Про фільми про Грюнвальд Олег Саламаха вже написав, да, вже фільмів багато. Найпопулярніші це «Хрестоносці», да, Єжи Гофмана. Які плани на майбутнє? Фінал? Що ви бачите у фіналі? Є якась ціль? Тому що я ж розумію, ви там їздите на Грюнвальд вже дуже-дуже давно. Є якась така глобальна ціль. Яка у вас глобальна ціль? Ну, глобальна ціль – це офіційне представлення на офіційному державному рівні наших учасників, любих учасників з України на Грюнвальд. Це офіційна делегація з Києва, це популяризація на Україні, акцентування на цій битві і поштовх через Грюнвальд, акцентування на інших битвах. Тому що окрім Грюнвальда ми маємо ще кілька немаленьких битв, які... До речі, одна з них сталася незадовго до Грюнвальда, це битва на Воскі 1399, тобто за 11 саме років до Грюнвальда. Битва на Синіх водах 1362 рік, тобто і ще декілька менш відомих битв. І популяризація нашої державності 60 років перед Грюнвальдом і давніше. Тому наша глобальна ціль – це взяти і витягнути наше середньовіччя на не гірший рівень, ніж це спромоглися здійснити наші західні сусіди в Польщі. Тобто, оцей весь... Ну, кожна країна має фундамент. І наш фундамент на Київській Русі, він є такий досить міцний, але він є досить узагальний. А фундамент, який нас прив'язує вже конкретним кордоном нашої теперішньої держави, це якраз Королівство Русі. І чим більше ми будемо акцентувати і витягати середньовіччя, дати події і персоналі, тим швидше ми укорінимося як держава на теренах Європи. Тому що поляки не дарма взяли цю історію, тому що це часи Казимира, ну, це часи після Казимира, але це їхнє середньовіччя 14-го століття. Тобто всі учасники, що приймають участь на Грюнвальдській битві з Польщі, це все є люди, що відтворюють 14 століття. 14 століття – це становлення Польщі в досить немаленьких межах. Тому поляки це явно визначили на державному рівні як фундамент для державотворення сучасної Польщі. Тобто вони одною ногою взяли і наступили на другу половину 14 століття. Тобто це ще часи, коли живий Казимир Великий, а він не дарма в них названий Великим. Тут коментар. Мені соромно, але я перший раз чую формулювання «Королівство Русь». Не Русі, а Руське. Ну, в принципі, тут вам не повинно бути соромно, тому що я скажу, що історія, вона багато років спалювалася, вона знищувалася, і якраз такі клуби, як клуб Віталія, займаються відновленням історії, це велика робота, тому що про багато чого тось не говориться. У нас є чим пишатися, це не тільки там Київська Русь, там
от козаки, там, ну, є наша історія, вона велична, і якраз такі клуби, як Паладін та інші, вони займаються відновленням нашої історії. От, і якщо, ну, зараз ви вже почули про цей термін. Так? Чутно? Так, чутно. Да. Якщо ви зараз вже почули цей термін, я гадаю, ви повинні його запам'ятати, тому що у Віталія є ціла доповідь про Королівство Руське. Це у нас буде окремий там вебінарчик такий. От. Окей, далі питання. Таке трошки провокативне. Як ти вважаєш, якщо Україна вивезе туди більше 500 людей, поляки пропустять? Пропустять? Тільки треба меншими саме групами по 100 людей на різних митницях перетинати і все. А, з різних кордонів заїжджати, так? Да? За різних митниць. В нас же є тут 5-6 пропускних пунктів або 10 в Львівській області, то можна починати. Пропустять, пропустять. Ви не забувайте, що коли Зеленський оголосив, що закриють кордони, то за 2 дні кордон перетнуло 130 тисяч наших співгромадян, тому я думаю, що 500 людей в зворотньому напрямку – це не так. Я тобі скажу, ну, і зараз вже покидають, от, і виїжджають, хоча кажуть, що не випускати, виїжджають. Це таке. От, тому я і про Грюнвальд спитав, зможемо ми поїхати на нього. І це питання було вже від керівника дитячої секції особисто, щоб я передав, чи можемо ми вивозити на цей захід дітей і чи потрібно? Так, однозначно. По-перше, там приходять софтові дитячі турніри, підліткові. По-друге, якщо поляки вивозять туди автобусами скаутів, то чому ми не можемо вивозити нашу молодь? Для того, щоб наша молодь впитувала, що наша історія не закінчується на 20-му столітті, не закінчується на козаччині, на щастя, а що наша історія є досить стародавньою, і стародавньою саме в контексті нашої сучасної державності. Тому це дуже файно, коли діти бачать наочно лицарів, і не якихось там лицарів з фільмів, а лицарів нормальних, лицарів повноцінних, лицарів повноцінно кінних лицарів. От. Діти бачать битву, як на мене це дуже і надихаюче, і потужно. Мої діти, як виїжджали на Грюнвальд, то для них це вау завжди, це бомба. Я знаю, в принципі, у вас... виникло у самого клубу питання займатися дітьми, да, то, якраз розвитком. От, ну, і багато, і, ну, це питання провокація, от, тому що більшість клубів, а я їх знаю чимало, в Україні намагаються не займатися дітьми. От, чому, ну, в принципі, їх аргументи там зрозуміли, ну, бо там багато часу, от, люди прийшли по фану, хочуть там побитися, хочуть там поїздити для себе, да, там, от, а чому ви вирішили займатися дітьми і підлітками? Ну, якщо ми не будемо виховувати наші наступні покоління, то ми будемо весь час проходити нашу історію по колу. Я нагадаю, що ми в 19-му, в 20-му році ми проходимо нашу історію по колу. От. Тобто, якщо взяти історію столітньої давнини, то в нас деякі події, вони просто є ідентичними. З державою Скоропадського, з відносинами і домовленостями з нашим східним сусідом і з війною на сході.
з провокаторами всередині країни, і як наслідок, якщо ми не хочемо проходити ці події ще раз, і потім ще раз, і якщо ми не хочемо, щоб наші діти зустрічали в окопах, то наші діти мають вчити історію. Західна Україна є дуже потужною в плані свідомості, тільки тому, що в нас дуже багато людей, вони чітко усвідомлюють, де вони народилися, ким були їхні предки, вони дуже чітко усвідомлюють свої корені. В нас не провели тут голодомору, тут не було такої чистки етнічної населення, навіть не зважаючи на війну з УПА до 1962 року. Люди є досить свідомими і впевненими в тому, звідки вони і хто вони. І якщо ми не будемо навчати надалі наші майбутні покоління, то наші діти, ваші діти, ваші внуки, ваші правнуки, вони надалі сидітимуть в окопах і воюватимуть з нашим східним сусідом, скоріш за все, і через наступні 100 років. Тому, якщо ми не візьмемося зараз за наше наступне покоління, за наступні покоління, то, на жаль, всі наші досягнення вони можуть взяти і зникнути, як мечі Грюнвальда в Польщі. От, і, в принципі, така відсилка, це відсилка вже на наступну тему. Я хотів би, щоб ти коротко розповів нашим глядачам про символ лева, який лізе вгору, тому що багато людей, коли я питаю, то, ну, інколи люди навіть і не знають, що цей символ не тільки символ міста Львова. Розкажи про нього трошки, тому що... Ну, власно, лев і не є символ міста Львова, тому що символом міста Львова є звичайний середньовічний герб заможнього торгового міста, брама, біла брама або жовта брама на блакитному тлі, але оскільки... І тут місто, питання, чому його позиціонують як... Ну, тому що Львів, як колишня столиця королівства, мала символіку як герб короля на брамі свого, або в брамі міста. І тому так це і залишилось. І фактично Львів, як колишня столиця, цей символ зберіг, і не він один. Якщо ми глянемо на герби багатьох містечок і теперішніх сіл по Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській областях, то ми знайдемо дуже багато левів. Леви збереглися дуже багато де. Тобто я в свій час знайшов більше 20 гербів з зображенням левів в містечках і селах. От. Асоціація з левом і Львівщиною – це тому, що лев на скелі є офіційним гербом Львівської області, не більше, не менше. От і все. Але це є стереотип, от, який нам нав'язала радянська влада і нова українська влада, яка в щирих досить намаганнях взяти і закріпити історичну символіку, її трошки закріплювала не так, як треба. Я нагадаю, що фігура, одна з фігур незатвердженого українського гербу, це є лев, а інша це є козак. От. І це є справедливо, тому що перше, ніж з'явилися козаки, і перше, ніж під час Української Народної Республіки взяли і витягнули тризуб із небуття, то символікою наших земель основною дуже тривалий час це був лев. На жаль, люди цього не знають навіть львів'яни, які кажуть, що це наш якийсь унікальний символ Західної України. Ні. Якщо можеш, Лучезар, може в тебе є можливість взяти, вивести мапу Королівства Руського? Ну добре, це вже... Я вважаю, що треба залишити, да, на іншу тему, ну, бо вона
дуже не хвилюйтеся, дуже широка. Основні глядачі, мабуть, може скоро да. Якщо ви не знаєте Покалістра Вузьке, якщо це окрема тема моєї. Королева, це є нормально, тому що такі скави в нашій державі. У нас Національний банк, я весь час цей жарт привожу, Національний банк випустив монету, присвячену, це, здається, 5 гривень в 2015 році, це вже після Революції Гідності. Монета присвячена королівству, увага, Галичина. Не знаю, що це за королівство Галичина. З однієї сторони там написано королівство Галичина і Лев, а з іншої сторони Данило Галицький. Як Данило Галицький пов'язаний з королівством Галичина і що це за утворення, я не знаю. І багато істориків, я думаю, так само не відують жодним чином. Це нормальна справа, якщо ви не знаєте про ці речі, тому що, на жаль, в нашій країні популяризація козаччини – це все, популяризація всієї іншої історії – це ніщо. Ну, так от сталося. Ми маємо якось це взяти і змінити те, що ми можемо. От. Тому наступні теми, так, вони будуть по королівству, по символіку, по все інше. Да, ми хотіли виділити окремо тему королівства Руське, і я вважаю, що ця тема на цілий вебінар. От, і ви будете здивовані кордони і межі цього королівства. От, я гадаю, що Віталій підготує цей матеріал вже на наступний вебінар. Дякуємо за розповідь. Це єдине точно, що буде не менше години, я думаю, тому що там дуже багато матеріалу і висунути його дуже коротко просто не вийде. Тому що вам або треба дати якийсь обсяг, або ніяк. Дякую за розповідь про Грюнвальд. От, так що, якщо, шановні глядачі, слухачі, вас зацікавив цей фестиваль чи матеріал, ви можете, в принципі, за посиланням перейти на сторінку Віталія і задати йому питання. Я гадаю, що він згоден відповісти на ваші запитання. Якщо захочете приєднатися до хлопців якусь поїздку, я думаю, він теж не буде проти, якщо ви будете, як це сказати, дотримуватися умов, а умови, в принципі, там невеликі, треба мати гарний костюм, гарний настрій, да? І якщо ви боєць битися за Україну, якщо ви просто поїдете подивитися, то вболівати за Україну. От. Дякую, Віталій, за цей ефір. От, дякую за увагу. На жаль, це дуже мало часу, щоб описати цю тему, тому воно так було. Ми з тобою будемо виходити і виходити. От, у нас є багато запитань. Наступний раз, я гадаю, ми зустрінемося з Віталієм на тему королівства Руське. Ця тема дуже цікава, особливо мені. От, а завтра всіх вас чекаємо на вебінарі «Перша медична допомога» на виїздах і на турнірах. Все, до побачення. Дякую. Дякую за увагу.